Я був особисто радником двох прем'єр-міністрів. Міжнародний валютний фонд не знає, що в нас робиться по областях. Ці наші рекомендації, на жаль. В кращому випадку йдуть в шухляд. У 2006 році стан української економіки був набагато кращий, ніж зараз. Проблема в економічній системі України, нас з вами, українців. Ми не робили економічні реформи справжні. Ми тільки їх імітували. У нас відбулася прихватизація станом на сьогодні, в громадському секторі України, практично нічого не вирішується. А для людей що податки наступні вибори, які будуть у нас після війни, після нашої перемоги. Це ключові політичні вибори у нашій державі, в яких ми або розриваємо оце замкнене коло, uh -huh. чому бідні, бо дурні, чому дурні, бо бідні, або ми його не розірвемо, і далі наступних 30 і нен років будемо жити приблизно так, як живемо за зараз, не дивлячись на нашу перемогу. Вітаю всіх глядачів. Сьогодні у програмі Цікаві люди ближче познайомимося із кандидатом економічних наук головою комітету економістів України, автором книги Як підняти українську економіку паном Андрієм Новаком. Пане Андрію, вітаю вас у нашій так, студії. Відаю. Ми вже не відаю. так давно спілкувалися зараз. Власне, хочу. То більше про вас дізнатися, більше розказати нашій аудиторії. Хто ви всі? Ми знаємо, що ви родом з Коломиї, що захистили дисертацію на тему податків і грошей, що є автором книги, яка е, мала три перевидання П'ять настільки на перевидань. Так. Е, тобто, це е, такі цікаві моменти, які я хочу власне обговорити з вами. Ну і до справ сьогоднішніх, звичайно, теж дійдемо. Е, а ще забула сказати аудиторії, що ви були радником двох прем'єр-міністрів. Це теж важлива віха, як була на була така історія. Була така історія. Так. Е, отже. Чим займаєтесь зараз? Бо я так це багато все перечислила? Але е, от що зараз наповнює ваше життя? Чим чому найбільше уваги приділяєте? Ну, зараз я ну не зараз, а ще в 22-му році. Десь влітку я заснував благодійний фонд Нова країна. І ми в благодійному фонді взяли на себе три напрямки допомоги: перший це Збройним силам України, другий вимушеним переселенцям внутрішнім. І третій напрямок це деокупованим населеним пунктом, mm. там, де вже ЗСУ дозволяє заїжджати. Ми заїжджаємо і допомагаємо людям, які там ще залишалися і залишаються. Тобто ці три напрямки для нашого фонду благодійного нова країна ми собі визначили. І ми по цих трьох напрямках здійснюємо допомогу. Для Збройних сил це ми починали буквально з бронежилетів, в яких, як пам'ятаєте, на початку 22-го року навіть з ними були проблеми. Потім ми виготовляли такі буржуйки печі на зимовий період для окопів. Окопні варили, до речі, на заводі в Івано-Франківську, так само, mm -hmm. як і бронежилети. Далі це прямі поставки медичних турнікетів катівських, американських прямо Сполучених Штатів Америки. Потім вже ми робили комплексні медичні, значить медичні пакети вже по натівських стандартах. Це те, що стосується Збройних сил України для вимушених переселенців, ну там буквально все потрібно. Там речі, одяг, взуття, дитячі, чоловічі, жіночі, гігієнічні засоби, шкільне приладдя. Оце все ми збираємо і надаємо в різні центри допомоги вимушеним переселенцям, які зараз практично в кожному місті, в Західній Україні, в центральній Україні, навіть в Києві. Тому що люди тікали від війни з сходу з півдня. І так виходить, що найбагатші втекли за кордон, так. трошки багатші втекли на Західну Україну, а ті, що вже взагалі не мають ніяких можливостей, просто втекли на якусь найближчу безпечну відстань від фронту, від лінії, де, де, де йдуть постійні обстріли. Тобто буквально виїхали там на 50-100 кілометрів, і це найбідніші версії населення. От саме туди ми робимо акцент, тому що там найбільша біда. Там люди ну, просто. Якщо вхопили там одну-дві сумки і, угу. і все, І з дітьми, і немає нічого, тобто допомагати треба буквально всім. Всіма, всіма необхідними здається наповнити фонд грошима, бо це все коштує, звісно. І зараз вже всі скаржаться на те, що людей коштів немає. Тобто mm -hmm. грошей стає менше і все важче допомагати. Ну бачите, ви дуже влучне питання задали, тому що ми фінансовий оборот робили буквально 22-й рік і ще ну, першу частину 23-го року. Mm -hmm. Ну, наприклад, ми за фінансовий оборот, за донати, значить, купили в Швейцарії такий великий вантажний бус. Там же його наповнили і пральними машинами, і холодильниками, такі, які потрібні для прифронтової лінії, ну, весь бус. Але потім ми зіткнулися з тим, що починаючи від нашого банку, в якому ми відкрили рахунок і закінчуючи там податковою, тільки йде фінансовий оборот, зразу приходять і банки, і податкові, і їм треба звіти буквально про кожен предмет. Куди ми направили, я кажу, ну як ви собі це уявляєте? Ну, ну як ви собі це уявляєте, що я вам зараз по кожному предмету буду робити звіт при акт прийомки придачі, коли це люди самі просто віддали без всякого акту, і ми так само перевозимо туди, куди треба. Угу. І люди просто прийняли і все. Як ви собі уявляєте цей, цей цей, цю бюрократію? Так. От я в Швейцарії зараз буду вимагати від тих, хто дали добровільно, хочуть допомогти Україні, і ще від них я буду вимагати якісь папери. Ну, як ви собі це уявляєте? І як ви собі це уявляли? Так, І ми зрозуміли, що е, фінансовий оборот ми припиняємо, угу. і ми займаємося прямим матеріальним технічним забезпеченням. От те, що зібрали угу. матеріальні речі, так переве... перевезли, передали туди, кому це потрібно. Все без фінансових оборотів, без бухгалтерських Тобто, держава ускладнювала ці так. процеси настільки, що легше так. А зараз виходить так, що ми так би виходить, що передчасно передбачили оці, оці події, тому що зараз так, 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 фінансові обороти і оці скандали з на жаль, з багатьма благодійними угу. фондами, навіть популярними, навіть відомими, яким люди. Довіряли, а тепер виявляється, що власники чи керівники цих фондів там купують собі квартиру за ці гроші, там вирішують свої фінансові купують акції чи облігації держави, заробляючи на цьому величезні відсотки. Як ми бачили, ті історії відомих людей, колишніх президентів і популярних осіб. І тому зараз ставлення ну, таке у людей, на жаль, до благодійних фондів. В цілому, через декілька скандалів, в цілому на всіх тепер от пере переходить отакий негатив. Тому ми фінансові обороти припинили в благодійному фонді Нова країна, і ми займаємося прямим матеріально-технічним забезпеченням, прямою матеріально-технічною допомогою. Зібрали якісь речі, так чи для військових, чи для переселенців, чи для деокупованих населених пунктів, і передали самі матеріально технічні технічні засоби без бухгалтерських цих проводок, щоб не було потім до нас якихось претензій. Але все це ми фіксуємо на відео, на фото, і збір, і передачу. Тому угу, угу, все як? абсолютно прозоро, відкрито і ніяк не можна там ну, комар носа не може підточити, тому що відео і фото ви не можете обманути. Там бухгалтерські правда. звіти ви можете підтасувати. А відео фото, як ви я я, як, як, як ви зробите Пане Андрію? Власне, ви очолюєте комітет економістів України? Це вже понад 10 років. Що це за організація? Хто в неї входить? І зараз, от чи прислухаються до думок комітету, наприклад, у владі, у міністерстві фінансів чи у фіскальної політики? Ну, одним словом, ті, що мають відношення до державних грошей. Комітет економістів України це громадська організація. Вона об'єднує ну переважно економістів. Хоча є ж і юристи. В кожній області є декілька спеціалістів. Переважно економісти, але й юристи, які з нами співпрацюють. Як співпрацюють, по перше, надають первинну інформацію про економічну ситуацію в області. Так, і а юристи надають найбільш такі резонансні справи, юридичні, судові, для того, щоб ми розуміли, що відбувається в країні не тільки в Києві в самому, тому що Київ це не є далеко не вся країна. Але основне завдання наше це збір моніторинг реальної економічної mm -hmm. ситуації, аналітика цієї ситуації, і видаємо: ну, скажімо, аналітичний матеріал і прогнози, куди економічна ситуація рухається. Станом від сьогодні, враховуючи минуле і сьогоднішній стан, тенденція, куди ми йдемо. Угу. Ви правильно зазначили, що хто користується цим. Ми цю, цю інформацію надаємо і державним органам влади, і ви згадали, я був особисто радником двох прем'єр-міністрів, але тут одна проблема. Ми то надаємо інформацію. Ми надаємо ми надаємо, ми надаємо аналітику, Ми даємо прогнози. Більше того, ми надаємо рекомендації, що треба робити в цій даній економічній ситуації, яку ми маємо зараз. Рекомендуємо, що треба зробити. От так само, як схоже, як рекомендації дає Міжнародний валютний фонд. Так? От ми даємо схожу, але більш реалістичну інформацію, тому що Міжнародний валютний фонд не знає, що в нас робиться по областях, наприклад. А ми знаємо. Але проблема в тому, що ці наші рекомендації, на жаль, в кращому випадку йдуть в шухляду. Це в кращому випадку. А Куди вони йдуть далі, ми самі розуміємо. Тобто, ну, таке, типу вони самі собі розумні, краще знають, так, що робити. Я таке розумію. враження складається, uh -huh. що це два паралельні світи. Uh -huh. Причому це вже тягнеться. Не це не проблема не тільки цієї влади сьогоднішньої, це і попередня, і та, що попередня до них, і ті, що до них. От у uh -huh. нас якась uh -huh. така хвороба політична. Я розумію, що це хвороба росту демократії. У нас вона всього вона все років, але в нас. Зауважте, приходить до влади будь-яка політична сила чи будь-яка політична група, і вони вже вважають, що вони вже у владі назавжди. І що вони все контролюють, вони все знають. Їм ні, ніхто не треба ніякі поради, ніякі рекомендації взагалі. І вони вже назавжди. Ну і на жаль, помилок наробили стільки, що сьогодні пожинаємо плоди, десь певною мірою також. Ну це вже це... не помилки, це, це... це вже тепер. Ми, коли ми бачимо до чого це дійшло, це дійшло до війни, це тобто до найгіршого. Так. То ми бачимо, що ці всі попередні наші політики, політичні сили, які були владою, на жаль, вони співучасники. Можливості взагалі війни, і на жаль, факту війни, який відбувся в Україні, з яким ми живемо зараз, так, так це правда. Е, якщо м згадати вашу книгу, як підняти українську економіку, що у ній є ще актуальним зараз, оскільки писана вона вже давно, так 2006, якщо мені не зраджує пам'ять, Так, пам так. перше ну, видання. Так. так, тобто, це вже час минув, і Україна десь <кхів> трансформувалася. Її економіка змінилась. Будемо, е, будемо цьому певні, особливо зараз. От які на вашу думку, ще Зараз поради є там дієвими. Що б ви можливо дописали і перевидали ще раз? Ну по-перше, кожне видання вже п'ять видань пройшло. Кожне видання воно є доповнене, Допов... перероблене, доповнене в тому числі новими даними статистичними. Але стосовно стану економіки, що актуально? Ну я вам скажу, актуально все більше того. Ще більше актуально mm -hmm. зараз, ніж це було у 2006 році. Тобто Чому? Ваші прогнози були правильні, оцінки були правильні ще тоді. Ну я не буду говорити за прогнози. Це так сам про себе розказувати не буду. Mm -hmm. Можна прослідкувати там матеріали, публікації, але про що я говорю? У 2006 році стан української економіки був набагато кращий, ніж зараз. Погодьтесь. Тому те все, що було написано для 2006 року, зараз ще більш актуально. Тому що українська економіка не покращила за цей час. На жаль, ні структурно, ні системно, ні ефективністю своєю продуктивністю, на жаль, тільки погіршувалась. Були окремі сплески в окремі, в окремі роки, в основному завдяки зовнішній конюктурі. От піднялася ціна на метал. Ми угу. придали, продали, експортували трохи більше металу. Та от шо, наш шо, трошки шо. ВВП угу. там зробило всплес. Так само по зерну. Тільки конюнктура зовнішня. Погіршилось, все, знову українська економіка йде вниз. А зараз до цього всього ще додалася війна. Нагадаю, яка з 2014 року, а не з 22-го. 22-го – це вже дуже велика така масштабна фаза війни, збільшилась. І от весь цей період час, часу, звичайно, українська економіка не ставала кращою. Економічна система України не ставала кращою. Ні податкова, ні бюджетна, як ми розуміємо. І зараз знову нові ініціативи, які ми знаємо, і вони знову ж таки не покращують. Відповідні системи, тобто актуальність вона ще більша ніж була у 2006 році. Е, в чому проблема? проблема в економічній системі України. Вона настільки неефективна. Що вона не може наші найбагатші в Європі ресурси перетворити на більш-менш пристойний рівень життя нас з вами, українців? А чому знаєте, це завжди кілька факторів: корупція, олігархія і неефективне управління? Чи якісь ще? Це, це фактори? Ви правильно назвали, але ці фактори це вже наслідки. Угу. Це наслідки неефективної економічної системи. Просто угу. люди користуються певні люди, користуються неефективною. Це я культурно кажу, неефективною економічною системою України користуються для власної вигоди. А хто її зародив, скажімо так, от, прийшла незалежність, її в 91-му році вже неправильно заклали. Чи вона якось таке ну, на початках виглядало, що все ок, а все одно не спрацювало? Ну, скажімо так, основа нашої теперішньої економіки, це ще економіка УРСР. Угу. Тобто основа. не дуже то жаль, її зняли, так? Проблема в тому, що, е, на відміну від східноєвропейських країн, угу. з якими ми. В 90-х роках на початку 90-х виходили з однакових умов комуністичних, вони зробили економічні реформи. І Польща, і Чехія, Словаччина, всі е, Балканські країни, Прибалтійські, вони зробили в свій час на початку 90-х дуже швидко, дуже правильні економічні реформи. І тепер маєте результат, що країни, які не співмірні з нами за ресурсами, прибалтійські, Балканські, навіть та ж Польща, не співмірна з нами. Там різниця в ресурсах порядки, два порядки, один порядок. Uh -huh. Але рівень життя такий, що ми їдемо до них на заробітки. Ну на нас же сором. Оце якраз наслідок прямий, що ми не робили економічні реформи справжні. Ми тільки їх імітували, голосно кричали про них, що от у нас реформа. Так? Uh -huh. Насправді все звелось до прихватизації, не приватизації, тому що в Польщі була приватизація, в Чехії приватизація, а в нас прихватизація. І ми не отримали яка мета приватизації? Неефективного власника державу Замінити поміняти ефективним на ефективного приватного. А в нас відбулася прихватизація приватним через канал влади на той момент, на 90-ті роки, роздали майже за безцінь ключові українські підприємства. І вони замість того, щоб їх розвивати, вони що, просто експлуатували той ресурс ще радянський самозбагачуючись. Особливо, по мовисті це ці енергоресурси, тобто і енерго, і металозаводи, і, і хімічні і заводи. Газ, та, тобто та. як це могло віддатися? Це вже от, ключові от, галузі. От, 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 от що в нас відбулося? Угу. І це все подавали, що це у нас нібито реформи. Ну, це реформи, але це я би назвав антиреформи. Реформи Ось чому, для когось, України. не для всіх, та, не та. для держави, не для народу. Ось чому угу. країни Східної Європи пішли далеко вперед. Хоча повторюю, неспівмірно менші ресурси має. А ми при наших -то ресурсах їздимо тепер до них і там заробляємо. заробляємо. Ну, жаль, я вже не кажу, як і якими роботами. На жаль, приказка бідні, бо дурні, чо дурні, бо бідні, це очевидно ну, про нас. Це замкнене коло. Я вважаю, mm -hmm. що вже треба Разривати. розривати нарешті. А може, зараз можливо, це зробити. От от я тепер дуже гарно ви підвели. От я, голова громадської організації, комітет економістів, написав книгу: п'ять видань. З цими п'ятьма виданнями я зробив три тури по Україні, по вузах, по закладах, в тому числі державних. Це все робота в якому секторі? В громадському. І я переконався особисто, що станом на сьогодні, в громадському секторі України, практично нічого не вирішується. Практично нічого. Як би ви не писали, що би ви не робили, як би ви не стукались у двері, вас не чують. Громадський сектор зараз може максимум якісь дрібні питання, там, щось по екології, десь там добитися, щось там, якесь дрібне питання на місцевому рівні, не більше угу. на державному рівні, громадському секторі в Україні, на жаль, нічого вирішити неможливо. Який вихід? Треба переходити, ті, хто дійсно хочуть змінити країну, і кричать чи говорять про це, треба з громадського сектору, з експертного сектору. Середовища переходити в політичний сектор, тому що у нас все вирішується виключно на політичному рівні. І тут проблема виборів немає виборів, нема, але вони рано чи пізно будуть. Угу. Так не може безкінечно бути ця ситуація. Ми будемо надіятися, тому наступні вибори, які будуть у нас після війни, після нашої перемоги, це ключові політичні вибори в нашій державі, в яких ми або розриваємо оце замкнене коло. Угу. Чому? Бідні, бо дурні, чому дурні, бо бідні, або ми його не розірвемо, і далі наступних 30 і N років будемо жити приблизно так, як живемо за зараз, не дивлячись на нашу перемогу. Тому що перемога це військова справа, суспільна, громадська, а життя після війни це вже справа політична і економічна. Чи будуть десь, скажімо так, підкеровувати трохи зовні? Я маю на увазі там, донори з західних. В мене, е, Можливо, з, в, то би було з, знову ви в десятку. У мене особисто найбільша надія Що якраз на зовні, зовнішній mm -hmm. тиск, вплив е, на тих, хто буде владою в Україні. Неважливо хто. Тому що я так бачу, що внутрішніми своїми власними ініціативами поки що, станом до сьогодні, ті mm. політики, які нами керували до сьогодні, вони не хочуть ніяких ініціатив. Їх ця система влаштовує е, така болотяна, ха хаосна, хаотична, дуже влаштовує, тому що вони в цій мутній воді дуже гарно виловлюють для себе найжирніші рибки. Як ми бачимо знову по тарифах, як ми бачимо знову по пальному, це все монополісти на цих ринках, так? І вони знімають маржу знову для себе, не для людей. А для людей що? Податки. Давайте ще біднічно. Вищі податки, вищі тарифи. Оце для людей, для українців. Відповідно, вищі ціни. Так. А для себе рибка в мутній воді. Тому щоб цю е мутну воду очистити, в мене найбільша надія, що це нам допоможуть зробити. Наші партнери, які зараз дуже сильно на щастя допомагають Україні, і я сподіваюся, що Будемо. надаючи нам такі величезні кошти, вони почнуть вимагати від нашої влади будь-якої, яка б вона не була, якого політичного кольору і назви будуть вимагати реальних дійсно справжніх реформ і змін. Так. Але спецпредставниця, економічної системи. спецпредставниця США з питань економічного відновлення пені Пріцкер іде з посади, що сказала? Що вона каже, ну, не податки треба піднімати, а шукати ресурсів в сірих зонах і ну, на митниці. правда? Вона абсолютно права. Ну, тобто, я не знаю, Можливо, вона йде з посади, бо вона не годна тут працювати, бо і так ні, ніхто не слухає. Ні, Вона йде Тоб... з посади, я поясню. У них дуже правильний принцип ротації. Угу. Тобто на таких Тоже. посадах будь-яка людина один рік. Угу. Але а мали вони можливість вже тоді впливати? Бо теж хотіли реформ і так далі. Ну, отримали якісь такі не дуже реформи. Е, розумієте, В реформах є одна річ: реформи здійснюються, якщо вони здійснюються швидко. Угу. От прийшла влада, якась, от якщо вона за перших півроку, максимум рік, не зробила ключові системні зміни, далі. Вже все, вже а, ну, не, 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 нема реформ, нема змін. В принципі, ніхто сильно не вимагає, ну хай вже буде так, як буде. Mm -hmm. І тобто, якщо реформи не проходять перших півроку рік, системні, ключові, mm -hmm. все mm -hmm. далі. Воно вже все розтягується, забувається, зглажується. В принципі, те, що у нас відбувалось постійно і зараз відбувається. Тобто на початку приходу нової влади. Такий ентузіазм, що от зараз вже прийшли люди несистемні, зараз будуть міняти цю систему, а вони її не змінили, вони її очолили. Причому так. і за розповідями підприємців, всі там оці всі таємні підкиливні ставки тільки зросли, оці відсотки. так? Відкатні. А зараз ще й офіційні зростуть, якщо прогулятися. Так, а зараз так. ще й плюс вищі податки ще й офіційні. Знову ж таки, на малий середній бізнес, переважно, і на громадян на всіх нас. Так, от, от на найближчих політичних виборах, які в нас будуть після війни, після перемоги і завершення правового статусу, воєнний стан, це ключовий момент для, для нас, для українського народу. Тобто добре народ. треба буде думати. Надзвичайно тобто добре. Думати. Забути про популізм і людей, які виголошують популізм, що проголосуєте і завтра, у вас буде вища зарплата у два рази чи в три і пенсія. Чотири тисячі доларі. та, доларів. Так, чотири тисячі та, доларів, може хтось запропонує п'ять чи десять зразу. Mm. Зразу кажу, в економіці так не відбувається. Так це можна мати і це буде в Україні, але поступово, щоб це було такі зарплати і пенсії, треба зробити дуже глибокі економічні зміни в економічній системі країни. Не косметичний ремонт. І це не буде через півроку, навіть якщо їх зробити, правда. Абсолютно. Тобто, треба розуміти, що глибокі економічні зміни вони вимагають, по-перше, їх треба зробити швидко. За перших півроку, рік максимум, а потім вони будуть результат давати поступово. Нема так, що на другий день, чи на через місяць, чи через рік у вас вже Благодаря. зарплата буде, mm -hmm. як у Франції чи в Німеччині то, то, такий план маршала мав би бути все таки, правда, і бажано з зовнішнім десь впливом і управлінням. Ну зовні, скажімо так, якщо кукус. ми віддамося в самі в самому плані. Mm -hmm. Умовному там якомусь для України, якщо ми тільки віддамося зовнішнім, скажімо, не тільки рекомендаціям, а зовнішньому керуванню, зовнішньому управлінню, це буде не дуже добре, тому що нас розпишуть і наші ресурси угу. так, як потрібно комусь, а не нам. Тому саму економічну систему повинні, я впевнений, формувати ми самі українці, не парашютисти. У нас вже було парашютистів багато на найвищих посадах. Так. Хоч один позитивний результат ви можете назвати? Я не пригадаю. Бо його нема просто. А парашутистів було багато Чому? на найвищих посадах і отримували вони космічні зарплати Справді. навіть для Європи. Так. Я думаю, що вони це, в себе так не заробляли. Безумовно, це з нашої бідної -то країни. Угу, угу. Так, от, саму суть економічної системи маємо формувати ми, українці. А вже зовнішнє, що нам потрібно зовнішнє? Інвестиції. Дешеві кредити, технології і ринки збуту. От Ми прагматично повинні думати в своїх національних інтересах, нарешті, щоб розірвати оце коло, чому бідні, бо дурні, чому дурні, бо бідні. Ми не є дурні. Ми, ми чомусь вважаємо це наслідки ще цього пострадянського такого синдрому, що з Москви має, mm -hmm. мають нам все сказати і дати. А тепер ми думаємо, що з Вашингтону чи з Брюсселю нам мають все сказати, розказати і дати. Ні, все зробити ми маємо самі, систему ми маємо зробити самі для себе. А зовні ми маємо співпрацювати на партнерських стосунках. А на партнерських стосунках з Україною хочуть співпрацювати всі, тому що в нас найбільші в Європі ресурси, геополітична становище центр Європи, географічний, ми на перетині північно-південного, західного, східного, торгівельних шляхів, і в нас рівень технологій зараз побачили, як ми під час війни організували. Виробництва дуже багато, в тому числі озброєнь, які в багатьох зразках перевищують західне. Тобто, в нас є все: ресурси, інтелектуальний народ, геополітичне становище, і саме головне ноу-хау. Ми знаємо, як виробляти все від голки до космічних ракет. Ми, ми володіємо технологіями, тільки їх нам треба модернізувати під вже… Як то ну, кажуть, за останнім словом mm. сучасної техніки. Очевидно, і доведеться модернізовувати, бо велика, важка оця все промисловість, вона ж фактично зруйнована. Тобто ми так чи інакше мусимо приходити до якихось інших сучасніших технологій, якщо безумовно. хочемо, щоб економіка розвивалася. Очевидно, на це будуть потрібні кошти і розуми, безумовно, але ну, іншого шляху все одно не буде. І тут, власне, я от про це ми вже говорили якось попередньо. То звідки з'явилися в Україні оліархи, і чому можливо їх зараз немає, через, то, через те, що ті власне великі підприємства десь. Канули в лету не можна зараз сказати, що вже зовсім немає українських олігархів. Вони переформатувались. А правильно, О. бо не можуть впливати на політику. Так? Вони Все зацементовано е в цьому плані. Менша кількість олігархів впливає на політику, хоча є ще декілька, які впливають досі. Угу. Вони е майже всі вони збідніли трохи. Ну, по по мірках, так, по тих е, е, вартості активів, тому що багато активів зруйновано, багато активів не може працювати на повну потужність, тому що розбиті логістичні шляхи, е, нема доступу до деяких ресурсів, нема доступу до деяких ринків збуту, тобто вони трохи збідніли. Але на жаль, вони ще повністю не зникли і їхній вплив на політику в Україні ще повністю не зник. Але проблема не в цьому. Не в олігархаті, не в наявності багатих людей в країні. Багаті люди є в будь-якій ринковій економіці. Ну і це навіть, добре. І, і це добре, добре. Щоб всі багатими виставали, а не всі бідні. Так, навіть в Китаї, де політична система досі комуністична, але в економіці вони там вже практично там мільярдерів найбільше в світі. Так, так. І мультимільянерів найбільше в світі. Друге місце це Сполучені Штати Америки. Далі Канада, будь-яка європейська угу. країна. Є багато багатих людей, мільярдерів, мультимільонерів і так далі. Це не є проблема. Проблема в тому, що ці олігархи чи багаті люди виробляють. Біда в тому, що в нас всі олігархи свої статки побудували і досі будують виключно на викачці ресурсів. Паразитарна така система. Виключно системи. на викачці ресурсів з наших надр землі, mm -hmm. з нашої землі. Викачили ресурс, первинна, максимум вторинна переробка і експорт цієї сировини. Чи на півфабрикату закордонні? І кордон. виведення коштів за кордон. І ще й все це роблять через офшори. Угу. Через офшори, кіпрські, Панамські і так далі. Тобто, ще й податки основні платять не тут, а в тих офшорах. Тобто, ви розумієте, яка є викачка і ресурсів прямих, матеріальних, так, і фінансів з країни. І як важко це буде подолати, якщо говорити про військову економіку. І оце так триває 33 роки вже. Викачка ресурсів і викачка фінансів через офшори. Викачка ресурсів, викачка фінансів через офшри. Як ми будемо Ніяк? І тому, і тому при найбагатших ресурсах ми найбідніші в Європі за рівнем зарплати пенсій, за е, офіційними даними Євростату, за 21 рік до вторгнення, е, за підсумками 2021 року, Україна опустилась на останнє місце в Європі. За рівнем доходів населення, тобто зарплати пенсії. Це одні з найкращих ресурсів найбагатші це ресурси просто. в Європі. Ми опустились нижче Молдови. Так. Маленькою, де, крім садів і виноградників, так, нічого так. немає. Оце якраз через нашу дуже неефективну економічну систему. Так я делікатно сказав, неефективну. Угу. Також, щоб її змінити, треба змінити політичний клас весь. А це можна змінити двома шляхами: революційним. І еволюційним вже пробували Революційним Ми пробували двічі, побачили, що революціями, як це в історії сказано, революцію роблять романтики, а користуються нею негідники. Ми двічі в цьому переконалися. На жаль, на своїй шкурі, вже не з підручників історії. Значить, маємо Залишається другий вибирати. шлях еволюційний. Еволюційний шлях тільки один: вибори. Угу. І от як ми будемо голосувати на виборах, ми, українці, кожен виборець. На основі якої інформації якого критерію, якщо ми знову далі будемо голосувати за критерієм вила коси. Мікар поговорити. Популізм, Мій говорити, популізм глядає, обіцянки, та? солодні, казочки, грушки на вербі, як ми кажемо. Ну, далі голосуйте, але розумійте, що наступні 30 років нічого не зміниться. Ваші діти знову не будуть жити. І внуки, робити, також, і, внуки також. і внуки також. Тому я закликаю наперед, уже, коли б не були наступні вибори після війни, після нашої перемоги, ми, українці, нарешті повинні вибирати на виборах за змістом. за змістом. Що конкретно, реально угу. пропонує. Політична сила чи політик з цифрами саме головне. Якщо нема цифр і дат досягнення цих цифр, все інакше це популізм. Просто про я це не, інакше не сприймаю. Угу. Якщо немає цифр, конкретики, які показники за який період часу ви будете намагатись досягнути, якщо цього немає, це все, все інше це популізм, який Навіть... який треба в одне вухо, як ми кажемо, має інші... війти, а в друге вилетіти. Тому закликаю подорослішати дійсно і вибирати так, як вибирають європейці. Так, там так само вибирають і емоційно і емоційно, але ключова кількість виборців обирає все-таки політичну силу чи політика за тим, що він пропонує, яка програма конкретна з цифрами, з розкладками по напрямках. От я закликаю саме так наступного разу, і всі наступні вибори саме так голосувати за такими критеріями, за критеріями змісту. А не форми. Угу. Форми вже побачили різних. Нічого не спрацювало, це правда. Е, ну і власне про ефективне чи неефективне розподілення тих коштів, навіть які є. Я от на, станом на зараз так угу. десь читаю, що попри те, що вилучили із місцевих бюджетів ПДФО від силовиків, і е, донори іноземні і влада допомагають, так все одно є шалена діра в бюджеті 500 мільярдів, так якщо мені не зраджує. Півтора трильйона. О, ще більше. Е, і от від цих 40 мільярдів з місцевих бюджетів цього ПДФО на дрони, наче, так? і все одно е, постійно Всі ми збираємо Власне, на дрони. ну тобто я ніяк не можу розуміти, ну, де, де ця гідра, яка висмоктує? то я розумію, що, що війна, але ну, минулого року теж вона була. Тобто чого Минулого року не так було, як зараз. І забрали ті гроші і знову не стає, і знову не стає. Ну, цю гідру дійсно треба шукати, де вона знаходиться, але вона не може знаходитись ніде інакше як у владі, тому що саме уряд здійснює. Розпис державного бюджету. Ну, от, власне, 1,3 мільярда на ремонт лікарні, Розумію, лікарня це важливо. Але вони знайшлися, а на дрони ну, ніяк не знаходиться, на інші засоби. Ну, от дивіться, зараз піднімають податки і в свій час тарифи, і тепер і акцизи на пальне, а тепер же мова йде про взагалі про угу. або нові податки військовий збір, або про збільшення існуючих, там ПДВ і всіх інших податків. І це аргументують чим? Що от треба збільшувати надходження до бюджету, бо збільшуються витрати, Ви в тому числі за. на оборони. Так, угу. це Об'єктивно, треба збільшувати витрати на оборону, тому що, на жаль, активна фаза війни триває. Так, і треба, відповідно, збільшувати бюджетні надходження. Але питання джерела наповнення. От джерела наповнення, якщо уряд бачить тільки підвищенням податків, то я хочу уряду відкрити очі. Найбільше джерело наповнення державного бюджету. Зараз, на, хоча б на стан на час воєнного стану, повністю заборонити всі зовнішньоекономічні операції експортно-імпортні з використанням офшорних компаній, зареєстрованих на офшорних територіях. Mm. Тільки компанії з українською юрисдикцією можуть здійснювати експортні імпортні операції українськими товарами чи на територію України імпорту. Тільки українська юрисдикція, ніяких офшорних компаній. Знаєте, скільки це додатково принесе в бюджет? Від 350 до 500 мільярдів гривень в рік. Тобто, це закриття оці влачні, які від нас йдуть. Так, просто. це то, що все йде через офшори. Угу. 300, беремо навіть біля меншої цифри 400 мільярдів гривень в рік плюс на фоні 40 мільярдів, які забрали з місцевих бюджетів. Порівняли, так? І місцеві бюджети відчули це. Так. Тобто забрали і без того збідник місцевих бюджетів. Mm -hmm. Наступна схема це фіктивне відшкодування ПДВ. Екс... А фіктивне це коли ніхто нічого не експортує, але, але йому фіктивно йдуть, з бюджету mm -hmm. йдуть. Mm -hmm. так буває. Всі знають, так так буває. Це на сьогоднішній день це 100-150 мільярдів гривень щороку. Mm -hmm. Ще додаємо нехай мали. меншу суму 100, вже 500. Mm -hmm. е, наступне податково. Скрутки. 100-150 мільярдів гривень. Гривень щороку. Беремо знов меншу. 100. 600 вже маємо. Далі ви згадали митниця? Контрабанда на митниці. Скільки? 500 400 мільярдів гривень щороку. Беремо меншу. Е, скільки? 300, так? 900. Уже майже трильйон. Ми тільки від закриття схем. Uh -huh. Трильйон. А ви накладаєте на всю систему, на всіх громадян, на всі ФОПи. Нові податки, акцизи, тарифи це так само непрямі податки, які ми всі сплачуємо, коли купуємо відповідні товари і послуги. Правильно, так. ви накладаєте на всіх, і без того тяжко в тяжкому становищі громадян і українських підприємств. Всім накладаєте нове податкове ярмо в той же час, закривши схеми, якими користуються лічені кілька десятків, ну максимум кілька сотень, оцих кого ми називаємо олігархів і мультимільйонерів. Так, то держава працює в інтересах сотні чи мільйони, Чи 35 мільйонів, як сьогодні. З різними оцінками є українців. і про мільйони, напевно, на завершення, оскільки час е, обмежений нашого ефіру, власне е, бідкаються всі, що чимало людей виїхали, чимало людей не повернуться. Якісь дискусії ведуться в інтернеті, що зробити для того, щоб вони вернулися, а якщо вони не повернуться, то хай лишаються там. Ну, одним словом, е, для того, щоб Україна після, післявоєнна Україна е, відновлювалася, наскільки критично важливим є повернути людей, чи можливо нам вистачить і тих, головне вміти правильно закерувати. Ну безумовно, що е, на війні один з, один з важливих ключових факторів це не тільки військово-політична перемога, uh -huh. це ще й збереження нації. Тому що якщо ми не збережемо нації, то для, чого, для кого ця перемога тоді? Для тих, хто е, потім заселить нашу територію, неважливо звідки, китайці, в'єтнамці, з Африки, з арабських uh -huh. країн, там то ми для, них, не буває. ми для них робимо перемогу? Чи для кого? Uh -huh. Ну, напевно ж, ми хочемо для себе, для, для, себе. для українців. Тому питання повернення українців це є питання збереження і розвитку подальшого розвитку нації. Важливе питання, важливий елемент. Тепер, коли українці повернуться, є частина, яка повернуться, тому що вони не можуть жити на чужині, їх тягне на свою землю, їм там погано. Навіть якщо влаштувались десь там так. на роботу, є такий великий відсоток, Небагато, просто повернуться, бо вони хочуть Чудом. жити в своєму рідному середовищі біля знайомих, рідних людей. Але це невеликий відсоток. Більша частина тих, хто виїхали, вони будуть повертатись з, тільки з прагматичною, з прагматичною оцінкою. Якщо в Україні вони будуть бачити майбутнє, тоді вони повернуться. Якщо вони розуміють, що там вони вже влаштувались. Є робота, діти ходять і в садочок, там є майбутнє? І там вони бачать майбутнє, угу. тому що вони можуть прорахувати од мене така, то зарплата, такий то дохід, стільки я плачу за житло, стільки в мене витрати там на харчі, на все, і в мене ще є відкладати можливість. І я можу прогнозувати, відкладати дітям на навчання, відкладати на себе, на відпочинок, там, на оздоровлення. Тобто там можна прогнозувати життя майбутнє. Якщо цього люди не побачать в Україні, не повернеться більшість. І ми знову повертаємося до неефективної моделі економіки, і і маємо її переробити на ефективну для того, щоб люди хотіли абсолютно повертати. точно для того, щоб щоб українці, навіть для того, щоб українці якомога більша кількість українців повернулися. Нам треба тут сформувати швидко, швидкими реформами, ефективну, просту, зрозумілу, ефективне економічну систему, яка буде приваблювати не тільки українців, але й українців також. Тому що приваблива економічна система це до нас йдуть інвестиції. Саме головне, щоб йшли масово, але дрібні інвестиції. Uh -huh. Це найоб'єктивніші критерії. Коли інвестиція 100 тисяч євро, 50 тисяч євро, що під силу, наприклад, багатьом заробітчанам, які там заробляють 10-15 років. Так? Uh -huh. І так само дрібні інвестиції від будь-кого світу. Якщо ми будемо привабливі, то до нас підуть ці інвестиції, а за ними підуть і крупні інвестиції. Також крупних інвесторів, крупних компаній, корпорацій і урядів багатьох країн. Якщо економічна система далі буде такою, якою вона є зараз, не чекайте інвестицій ні великих, ні маленьких, ні середніх, ні маленьких. Ну і безпекова ситуація. Все одно маємо працювати Це в напрямку безумові. НАТО, бо інакше варіантів тут немає. політичний аспект, ніякі mm -hmm. оці двосторонні угоди про безпеку. Це все щось як перехідне можна. Там, прийняти тимчасово, але єдиний фактор безпеки України це повноправне членство в НАТО. Крапка. А що підуть інших, там, де безпека, також. ніяких uh -huh. інших проміжних варіантів ми навіть не повинні розглядати. Uh -huh. Тільки повноправне членство в НАТО. Це парасолька безпеки на всі країни, які є членами НАТО. Все, що там угоди, асоціації, якісь двосторонні, це все не працює. Працює тільки, ми бачите, що російський русський САПОГ. Жодного метра не ступив на жодну країну НАТО, навіть таку маленьку, як Прибалтійські країни. Так, так. це про що говорить? Парасолька НАТО працює, ще як працює. Навіть не сміють думати. Тільки в разі якогось уже повного з'їзду з гузду чи uh -huh. Uh -huh. помилки щось може бути на території uh -huh. якоїсь країни НАТО. А так, ні, жодного метра. Ось вам як працює ця система безпеки. Тому Україна тобто для два України, напрямки економіки ефективна економічна ефективна модель, ефективна безпекова модель. У безумовно, є. тільки ці фактори дадуть, в тому числі українцям розуміння, що в Україні є майбутнє для себе, для дітей, для внуків, і його можна прогнозувати, планувати це майбутнє. А це дає економічна система і безпека. Маємо Чого бути, нам і бажають? Маємо бути мудрі. Що так. ж. В програмі цікаві люди сьогодні спілкувалися з Андрієм Новиком, економістом, головою комітету економістів України, кандидатом економічних наук, автором книги, як підняти українську економіку і наголошу Коломиянином, що особливо приємно. Дякую, пане Андрію, за те, що Дякую. знайшли час завітати до нас у студію. Дякуємо за цікаву розмову. Насправді, пізнавальну. Ну думаємо, правда, треба ж щось робити. Бо, бо бо насправді без нас, ну а куди ж куди ж ми дінемося? Мусимо, мусимо рухати все це разом, мусимо добре. Думати і вибирати для того, щоб наші діти, і онуки, якщо не ми, сподіваюсь, що і ми, але якщо і не ми, то наші діти і онуки жили в кращій економічно розвиненій Україні. Дякую і до побачення. Дякую.